53 мільйони бюлетенів уже надрукували для позачергових парламентських виборів, а це понад 80% від необхідної кількості. На поліграфкомбінаті «Україна» документи друкують 800 співробітників, а у Центральній виборчій комісії нагадують, у бюлетені в багатомандатному виборчому окрузі буде 22 партії. Мирослав Солонар вже побачив виборчий документ. У цьому приміщенні народжується бюлетень, який всі ми з вами заповнюємо на виборах. Задіють ось такі друкарські машинки. На чистому аркуші наноситься зображення та захист. За словами працівників, за добу на цих машинках друкують близько 500 000 виборчих бюлетенів. 24/7. Цех офсетного друку півтора тижні працює в посиленому режимі, щоб устигнути до позачергових парламентських виборів. Тут друкують виборчі бюлетені. Після цього в іншому підрозділі на кожному бланку ставлять номер виборчої дільниці. Друкується номер виборчої дільниці способом високого друку. Фарба має захисні друкарські властивості. Вона має візуально чорний колір, але для ідентифікації справжності подлинності бюлетеня вона переходить на зворотній бік червоним кольором. Захищені вони не гірше, аніж гроші, запевняють співробітники поліграфкомбінату. На фінальному етапі великі аркуші розрізають та вручну перераховують. Скільки не рахував? Потім запаковують і розвозять до виборчих дільниць. Відповідно до закону, виготовлення має завершитися не пізніше, ніж за тиждень до дня голосування. Терміни ми вкладаємось, все буде виконано вчасно, згідно законодавства. Центральна виборча комісія замовила понад 60 мільйонів бюлетенів. 53 мільйони вже надрукували, а це більше 80% роботи. Якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро – 5 кілометрів 895 метрів. Аркуші різні за розміром. Найкоротший – 20 сантиметрів, найдовший – 80. У бюлетені щодо загальнодержавного виборчого округу – 22 партії, а кількість кандидатів у мажоритарних округах коливається – від 5 у Хмельницькому до 46 в Одесі. Тому один документ коштував державній скарбниці від 2 гривень 28 копійок до 4 гривень 68 копійок. Загальний обсяг коштів, які виділені на підготовку і проведення виборів – 1 мільярд 949 мільйонів 620 тисяч гривень. Ці бюлетені відрізняються від попередніх за дизайном. На теперішніх з'явився купол Верховної Ради. Мирослав Солонар, Анна Кудрявцева та Анна Несевра, 5 канал.